Дорогі брати і сестри, не дивлячись на те, що відбувається з відносинами до нашої церкви, з захватами храму, з оскверненням наших храмів, з побиття наших людей, наших священнослужителів, ви знаєте, що Українська Православна Церква з перших днів війни засудила вторгнення Росії на територію України. Ви знаєте, скільки наших дітей, скільки наших прихожан, скільки дітей священнослужителів воює на передовій. Як вже є цифри, це 300 дітей священнослужителів, а також біля 70 тисяч віруючих наших Української Православної Церкви знаходяться на фронті. Дуже багато загинуло. І ми це робили не тому, що ми під когось підстроювалися або перекрашувалися. Ми це робили, тому що там наші люди, тому що це зов нашого серця. І ми допомагали і допомагаємо весь час біженцям, переселенцям. Ви знаєте, Одеська єпархія за останній рік ще 25 мільйонів гривень передала на Свято-Юрську лавру біженцям, переселенцям, вдовам загиблих Збройних сил України. І ви знаєте, що недавно до нашої команди «Доброб'єднання» звернулися хлопці з Донеччини і попросили автомобіль для того, щоб виконувати свої військові зобов'язання. Доброго дня! Команда «Добро об'єднує». Ми військовослужбовці 59-ї бригади 9-го батальйону, які виконуємо бойове завдання на Донецькому напрямку. Просимо у вас допомоги зі збором коштів з метою придбання автомобіля для виконання бойових завдань. Слава Україні! Все буде Україна! Дякуємо! І дякуючи Богу, дякуючи вам, що ви пересилали на наш фонд «Добро Фондейшн» кошти. І, звісно ж, нашим добрим друзям і помічникам, сім'ї Євгенії і Владимира, і їх компанії «Клевер», які зробили значну участь в добрій акції. Ми зараз знаходимося на майданчику і показуємо вам джип «Паджеро», який ми з Божою допомогою, з благословенням нашого владика митрополита Фанела, будемо купувати і обов'язково передамо хлопцям, які до нас звернулися в військовій формі, знайшли нас і знають, що Одеська єпархія – це дуже серйозна організація, де дуже серйозні люди, які, незважаючи на ніякі обставини, роблять свою справу відмінно, з душою, в ім'я Господа, не тільки молитва, не тільки добрі справи, але ще підтримка знову і знову наших Збройних сил України. Дуже важливо, хотіло би сказати, що спілкуючись з нашими військовослужбовцями, передаючи їм не тільки медикаменти, їжу, а саме головне святині, ікони Божої Матері, свічки, і вони розповсюджуються по всій лінії фронту. Всі військові, які знаходяться там, кажуть, що те, що вони бачать через інтернет про захоплення храму, про активістів біля Києво-Печерської лаври, і все, що вони бачать, це дуже ламає дух. І потім тяжко воювати, тяжко стояти на ногах. І дивлячись на цю всю картину, вони говорять в один голос, що це роздмухування релігійної війни, що це роздмухує між нашу конфесійну таку нездорову таку ситуацію. Людям потрібен мир, злагода, взаємопорозуміння. Вони знають, що в тилу все добре, і тоді їм легше нести свою місію і захищати нашу державу. І хотілося б, щоб чули голос людей, голос церкви. Зараз дуже багато політиків колишніх і зараз говорять, що це не потрібно, що це принесе нам тільки біду. І як ви чули недавно, людина, яка захоплювала храм в Київській області, зірвала священника хрест і потім упала і, на жаль, померла. І я звертаюсь до всіх вас, дорогі віряни, цю людину звати було Володимир. Буде молитися за цих всіх людей наших, які, на жаль, не відують, що творять, як говорив Господь. І віримо в те, що цей добрий автомобіль, який знаходиться найкращому такому самовигляді, принесе свою користь, збереже життя нашим Збройним силам України. І хлопці повернуться обов'язково на цій машині до нас, додому, прийдуть до владики з сім'ями, візьмуть благословення після перемоги. І скажуть, що Українська Православна Церква – це канонічна церква, де священнослужителі, христові люди. І будуть знати, що церква з народом, як була, так і є. Віримо в це і бажаємо здоров'я нашим хлопцям, які боронять державу. Віримо в те, що ми обов'язково зустрінемося, і машина буде в порядку, і саме головне – вони також.
Отож, дорогі брати і сестри, Одеська єпархія, владика митрополита Афанул, його команда добро об'єднує, як завжди робить добрі справи, тому просимо вас ділитися відео, у кого є можливість допомагати, реквізити, добро об'єднує, як завжди ми залишаємо внизу, і показуйте відео всім тим, хто розказує, що ми церква окупантів-агресорів. Ми церква Христова і церква патріотів України. Козацькому року!